Вітаю незламних українців незламної України. Продовжимо інформаційний марафон. Говоримо про останні події навколо цих бомбардувань. Говоримо про Крим, говоримо про енергетику. У нас дуже багато цікавих гостей. Зараз долучаємо Айдара Муджабаєва, кримсько-татарського активіста і журналіста. Айдара, радий вас бачити. Доброго дня. Слава Україні! Смерть ворогам! Айдара, от була буквально кілька годин тому інформація про бавовну в Джанкої. Можливо, ви знаєте про те, що там сталося, що там вибухнуло? Ну, звісно, я не знаю, а як би і знав, не сказав би, бо це така робота, яку краще, ну, підсумовувати тихо і трохи пізніше. Просто це ж ви ж розумієте, що ці вибухи по цих цілях ми ж не гатимо по на цивільних об'єктах. Та вони ж всі обґрунтовані, і це робота. Ну, прямо скажемо, робота спротиву внутрішнього там. І тобто допомога ЗСУ, вона дуже конкретна, і все це не випадково. Тому давайте не будемо коментувати, просто я не знаю. Ну, одним словом, москалики курять не там, де треба, або вовнятко навідується і дає прикурити. Десь так. Та пробує. Вони взагалі якісь дебільненькі, я не знаю. Ну. Айдара, ну от в Крим потягнулися каравани колаборантів, ФСБшні сім'ї там десь з-під Херсону, там з Миколаївського напрямку. Для них що, Крим сьогодні це така собі тиха гавань, чи це таке місце, де можна пересидіти? А потім десь туди далі, через Кримський міст, коли відкриють, нормально драпати? Ну, я просто не знаю, що в їхніх головах. Якби там щось було таке, ну, розумне, добре, вічне, то вони б взагалі б туди не їхали. І прибралися б швидко звідти, бо нічого хорошого на окупантів-колаборантів там не чекає. Чому вони цього не роблять? Ну, для мене це загадка, як взагалі це загадкова руська душа, як вони кажуть. І, ну, змістовно, по цьому можна лише одне сказати, що вони все більше розуміють, що, ну, принаймні, залишити Крим їм доведеться все одно, так? І про це свідчить. І чутки там, ну, я ж, мені ж розповідаю, що які там чутки між там місцевими, між росіянами, які понаїхали. Тобто впевненості просто вона, її не існує більше. І це все завдяки роботі Збройних сил України, які просто дають їм зрозуміти, що це ніяка не гавань взагалі, що ваша гавань десь у Пірмі. І найрозумніші істоти з цих, вони, звісно, збирають речі і евакуюються. Ну, а хто потупіше, той, напевно, на щось розраховує, але... Ось була новина сьогодні, яку оприлюднив «Укроборонпром», що на підході наші ракети, ну, які можуть вражати цілі на тисячу кілометрів. І про що це свідчить? Про те, що будуть і далі бавовни там, і жодного спокою окупантам не буде. А місцеві, ну, ті, хто, ну, Кремли або інші патріотично налаштовані мешканці Криму, вони дуже радіють, і це навіть анекдоти там якісь там розказують, і взагалі знущаються там, посміхаються над цими людьми, які там фанатіли від Росії і чекали, що там, що буде все там Крим навічно російський, тощо. Нічого вічного не буває, не буває вічних злочинів. Вічно буває там щось, напевно, а злочинів вічних не буває. Я в цьому переконаний і переконую всіх, і на своєму YouTube-каналі всюди я кажу їм, що справедливість, вона пануватиме все одно. Ви дочекаєтесь усі покарання за свої, ну, скажімо так, досягнення проти України. До речі, зауважую на відео, яке ми показуємо, що багато людей відпочиває в цей час, як там за кілька сот метрів або там за кілька кілометрів десь щось палає. Тобто от люди прекрасно розуміють, що там на пляж не впаде. Впаде там, де аеродром, там, де якась база або бавовнятко. Ну, вони ж просто, знаєте, вони все знають насправді. І всі ці легенди, що вони там щось не знали, заплуталися, заблукалися десь. Все це фігня насправді. Вони інформацією володіють, вони знають, що українські збройні сили не стріляють по цивільних об'єктах. Вони поводяться відповідно, але я ж кажу, це все їхнє. Ну, а зрештою, знаєте, були випадки, коли
Там росіяни, в принципі, вони купалися поруч з мертвими тілами, там 10 метрів, а він тут з дитинкою купається. Тобто для них, ну, в принципі, це абсолютно інша естетика, в якій ми ніколи не жили. Я, на жаль, жив і можу розповісти, що їх смерть взагалі не вражає. І вони так не дуже там турбуються, якщо там хтось загине, ну, якщо це буде не він. Тобто це російське авось, це головний гімн і герб Росії, і все одно, і все таке інше. Це символ такого життя одноразового. Ну, життя взагалі одноразового, але життя одноразового якогось предмету, ось, а не живої людини. Пластиковий стаканчик. Айдер, росіяни ніяк не можуть там відремонтувати Кримський міст, там щось намагаються робити, підігнали туди, бачу, якісь плавучі крани, щось там намагаються робити, але все одно зрозуміло, що це може затягнутися на кілька тижнів або, можливо, і на кілька місяців. Як взагалі в Криму з цього приводу, що кажуть, от можливості поновлення Кримського мосту? Як самі кримчани до цього ставляться? Ну, в Криму про це нічого не кажуть, крім того, що і ми думаємо з вами разом, що просто хто за Україну, ті за Україну, хто проти, то ті проти, а більшість просто мовчить. Ну, всі розуміють, що просто, знаєте, ну, якщо до трохи мозку там є, розуміють, що це ж лише початок. На цьому Україна не зупиниться. І жодних впевненостей там не може бути, а як вони там ремонтуватимуть? Ну, відремонтують, і ще раз Україна щось зробить, і може в іншому місці. Бо це ж таке планування стратегічне, це ж не випадково все робиться. І я абсолютно довіряю Збройним силам України, і всі кримські татари, які живуть у Криму, вони абсолютно довіряють Збройним силам. Я жодного разу від наших людей, жодного разу не чув там, ой, Україна стріляє, а навіщо? Бо ми всі розуміємо, навіщо. І ми розуміємо ризик, і він не в Криму нічуть не більший за там, ну, набагато менший, бо Україна це ж нормальна країна, вона не займається тероризмом. І все всі, знаєте, настав такий час, коли всі все розуміють, і не треба вважати мешканців окупованих територій якимись там, ну, ненормальними, неадекватними, особливо наші громадяни, які жили при свободі, і вони знають, що таке інформація, і вони з нею працюють. Єдиного я бачив хлопця з Криму, в якого інтерв'ю зробили, ну, як у військовополоненого, але я подивився на нього, я просто зрозумів, що він якийсь, ну, як то кажуть, російський психіатрій, умисно відсталий, ну, просто якась хвора людина. А всі, хто не хворі, вони все розуміють, і кожен готується до свого, так? І не може бути сумніву навіть, що, ну, ми відкидаємо окупантів, колаборантів, там їхні сім'ї, що на Україну в Криму чекає набагато більше, ніж половина людей. І це теж треба зрозуміти. Бо ця легенда, яку росіяни просували всі ці роки, що це було добровільне входження, там це просто неправда. І з цією неправдою багато років ми жили, і наші там закордонні там партнери жили. А Мустафа Джемілєв, він одразу сказав, і я це підтверджую, як заступник директора телеканалу ОТР, який знімав під час так званого референдуму, там третина людей лише прийшла, з тих там, які списки були, вони ще не точні були. Тобто і тоді не було там таке, ну, безсилля було, так, відчуття, що ти не маєш сили цьому в той час протидіяти, було. Але жодного такого, знаєте, серед більшості, я підкреслюю, людей ейфорії від Росії не було. І тому все логічно, все відбувається за логікою. Просто з росіянами розмовляти можна лише силою, це все знають. І ми, особливо кримські татари, це, ну, інакше з ними просто не можна. Вони не тривають слова, вони нічого, ну, як люди з гідністю, вони нічого з себе не виявляють. Тому сила, ще раз сила, ще раз сила, і ніхто вже не має сумнівів щодо військового шляху повернення Криму. Вся ця риторика така, як би сказати, пацифістична, вона згоріла просто, і все, і всі ці аналітики, вони соромилися. Все. Дякую, Айдар. Спасибі вам. Спасибі за інформацію по Криму. Айдар Муджабаєв був з нами, кримський татарський активіст і наш колега-журналіст.